Так, друзі, всім привіт. Ми їдемо до мого друга Максима. Я йому везу. Ми їдемо зустрітись з даваним другом, якого він не бачив півроку. От. Їдемо в Харків. Так що, будьте з нами. Зустрінемося. Так, зустрінемось. Та ні, вже, мабуть, в Харкові зустрінемось, так? Ну, да? А що ми будемо в автобусі знімати? Ну, давай. Все, ми виїхали. Побажайте нам вдачі. Все. До зустрічі. Зараз зустрінемось з нашими друзями. Я така рада, така рада. Зараз їх зустрінемо. Давідко. З подарунком. Так. Зараз ми дійдемо до нашого місця зустрічі. І тоді ще вам трошки покажемо. Давід заховав свій подаруночок. Так, зараз там попереду зустрінемо. Так, ножки ставимо. Ножки нікуди не вбираємо. Постійно вони стоять здесь, понятно? Все, включаємо, включаємо, включаємо. Вперед дивись. Сколько он сказал? 25 минут, да? Или в 35? 20-30. Хлопці відриваються. Чуть не вийшли. Привіт! Щось на кого нема. Thank you.
Ой, чайка, кстати. Давайте я вам сколько еще. Иди черепашек посмотри. Вроде раздолье. Что пингвинчиком, что черепашком. Господи, мой папа не делает. Капибара. Да, капибара вылазил. Нет, черепаху. Смотри. Черепаху вылазил. Да, я какие тут черепашки классные. Я такой делаю сюда. Выиграли прям в этот бассейн. Да, чтобы не жить. Амара Патагонска. Это у Максима, когда компьютер выключен, у него что-то не идет тогда. Вообще не видно. Дальше я буду знать, как она называется. Еще раз, да я посмотрю. Можно установить игру, пока твои друзья будут падать в маску. И тогда друзья будут. Мы же кружок обходим. А вот тут какая клеточка гарная. Тут кто?
Ты кто такой? Боже, что оно такое чудное? Вот так. А ты можешь на меня вот...